Привіт! Приїхали на пляж Паданг-Паданг. Тут вхід платний. Коштувало по 15 тисяч рупій людини. Чим особливо цей пляж, розкажи наш? Ти знімали якийсь фільм, який... Який фільм ти знімала? Скажи нам. Молитися, кохати, що там. Ну як, це я не знаю, що це. Ага, і їсти. Їсти? Так. Знімали тут фільм «Молитися, кохати, їсти». І зараз спускаємося вниз до пляжу. Поїсти. Ні, покохатися. Багато мав, що це їхній особистий храм. Дивіться, який малиш. Виходить, тут ось такий вхід. Ми йдемо зараз на пляж і виходить з однієї сторони скеля і з другої сторони скеля. Дуже важко йти. Ну, ось так, не жарко зато. А ось це нормальний. Так, був нормальний хід. Пляжі однакові. Вода, море. Цікаво, чи цей банан нам робиться чи ні? Тут написано «Бійтесь мавпочок». Красиво. Так, ну тут взагалі пляж невеличкий, здається. Дуже красива прозора водичка, бірюзова. Є трохи сміття в воді, але воно все природнє. Типу листочки, палички. Зараз ніяких хвиль немає, не знаю, чи це погода, чи тут в принципі так. Пляж невеликий, ну людей достатньо так багатенько. Тут серфери є, але вони не катаються тут біля берега. Вони трохи там за скелею, трохи подалі не заважають. Ось там наш пляж за каменем. А якщо сюди трохи прийти, тут взагалі нікого немає. Можна в теорії купатися тут. Тут, правда, немає де лежати. Тут вода доходить до самих камнів. Тут ми бачили, що є якась невеличка скеля, і можна піднятися на гору, подивитися, що там. Тут людей набагато побільше стало. Я думала, сендвіч буде маленький. Ну так, сендвіч нормальний вийшов. Мені теж подобається. Потім Маші собі ще паленті замовила. А я собі замовив філе біфа. Замовили крем-брюле. Постійно хотіли замовити. Ми зайшли на територію храму. Вхід з людини коштує 50 тисяч. Якщо хочете подивитися шоу, то всередині окремо купуються квитки 150 тисяч ще. На вході видають ось такі штучки. Якщо ви прийшли вдягнуті не дуже, типу в шортах або короткому платі, то вам треба буде вдягнути таку штуку. Ось мавпа забрала блестящу фігню. Це для дівчат. А, вона телефон забрала, пісець. Мавпа забрала телефон.
вона його... Вона зняла чехол і ту фігню її. Ось чехол і скло зняла чи що. Ось ця забрала з чехол і скло. Ця мавпа взяла чиїсь окуляри і чувак просто поміняв. Ми там проходили, а там була сотня. Там було десь сотня мавпочок маленьких. І, блін, так стрьомно. І тут домой тут валяється такий червик. Не знаємо, як він називається. Мавпочка стащила і потім залишила його тут. Ось тут сидять люди і там відбувається якийсь танець. Ми його не бачимо, але через хвилин 40-50 підемо вже туди. Да. Що, помінятись хочеш? Ей. Цей чувак в жовтому – це олень золотий. Там хтось перетворився в нього, а потім хтось хотів, щоб його вбили. Вистава займає годину чи трохи більше. Ми прийшли в музей Балі. Багато людей живуть з таким от забором чи з такими прикрасами. No, thank you. Цей музей дуже старий. Було виверження вулкану в 1917-му, і тому був землетрус, і музей вистояв. А відкритий саме він був в 10-му році. Так, цей музей був відкритий в 1910 році, тобто він настільки старий. Тут землетруси достатньо часто, бо багато вулканів. Так. Він не виглядає як дуже старий музей, якщо чесно. Звичайно, тут таке різьблення. Красиво. Тут так пахне деревом. Ця штука, це все пахне деревом. І трохи поляком. Виходить це зала з різними скульптурами, керамікою, тарілками,
кувшинчиками. Раніше валійські жінки носили довгу спідницю, а верх не носили. Тобто тіло було покрите десь до ось цього місця і згори вони були голі. А як ти дізналась по статуеткам? Ні, по фоткам. Ось це виходить жіночі прикраси для рук, браслети і на шию. А ось це ось зроблено з бронзи, але воно позеленіло, мабуть, через високу вологу. Тут усе зеленіє. Дивіться, ось це достатньо унікальна річ. Виходить, це бронзова ваза чи кувшин, чи що це, вона достатньо велика. На ній нанесений малюнок, вицарапаний, всякі там тварини і геометрія, але прикольно те, що воно зелене. Тобто знову ця температура і вологість, і тут виходить всі металічні предмети, вони трохи позеленівші. Мідь, це правильно говорю? Ні, це бронза. Бронза? Угу. Вона ж важка. Так, блін, важка. Якось її сюди засунули. І тепер ніхто більше не чіпає. Мені здається, що ця штука дуже дивна, як для прикраси жіночої, тому що подивіться на товщину. Так, там всередині порожнинне воно, але це браслет на руку. Тобто уявіть собі його вагу. І ще мене, наприклад, дивує те, що він такий тоненький. Якщо взяти хоча б мою руку, вона туди не влізе, хоча я не товста. Виходить, тут є такі деталі, якось силіконі спеціально покладені для того, щоб все ще більше не заржавіло, не покрилося тут мохом. І в кожній інсталяції є ця штука. В цій інсталяції представлений календар балійський, деревній. На виході можна купити сувенір з таким самим календарем, але копія і меншого розміру. Так, якщо подивитися уважно, то там є дуже важлива характеристика, який місяць. Ніби повний, неповний, половинка, і він десь там з різних сторін. Щось вони цим слідкували. Маша зараз буде розповідати про музикальний інструмент. Вона краще розповідає про музикальний інструмент, ніж я. Оця штука мені тут найбільше сподобалась в музеї. Це виходить деревній типу ксилофон чи щось таке, музичний інструмент балійський. Взагалі ксилофон, він як працює? Там є такі металічні або дерев'яні пластини, і молоточком або двома молоточками людина б'є по пластинам, вони видають звук. Дуже шкода, що нема молоточків і не можна попробувати, тому що мені капець як цікаво, як воно звучить. В общем, це тримач для зонтика, для парасольки. Ти заставляєш Там дирочка. парасольку і все. Можеш тримати парасольку. А це що? Це теж umbrella holder? Ні, це не umbrella holder, але там є дірочка вгорі. Щось тримач, не знаю, для олівців чи для чогось такого. Дуже оригінальна форма. Це просто символ подоліття. А інші штуки, як ось ця і там ще якісь, це тримачі для кинджалів. І ця сцена, вона дуже цікава. Це виходить храм балійський. І тут церемонія зображена. Дуже цікава церемонія підпилювання зубів. На виворіт, якщо я не помиляюся, можна подивитися відео церемонії. Там показується саме, як все відбувається. Молодим людям спилюють клики, тому що вважається, що клики – це від диявола. І це некрасиво. Ось навіть на фото зображено, тобто пилкою в храмі підпилюють зуби. Це, до речі, досить боляче, але це дуже важлива подія. Вона коштує дорого, ця церемонія. Але кожна сім'я старається влаштувати цю штуку обов'язково, і збирається вся сім'я, і потім вони навіть якби обідають всі разом. І це вважається дуже велике свято. Сім'ї, яким не вистачає трохи грошей, народжують декілька дітей і чекають, щоб цю церемонію провести спочатку одразу багатьом дітям в сім'ї заразом. Йдемо всередину. Пішли. Ця зала, в якій ми зараз знаходимося, присвячена грошам. Тут розповідають про історію змін грошей в Індонезії. Виходить, у балійців раніше не було грошей, тобто монет там, чи купюр. Вони використовували
мушлі і всякі вирізи із слонової кістки, ось якісь елементи, якісь браслети, якісь мідні кусочки. А саме перші монетки на Балі з'явилися китайські, тобто з Китаю привезли монетки і використовували для торгівлі. З грошей вони робили різні прикольні штуки, як скульптури, не знаю, якісь ідоли. А ще прикольно мені сподобалось, що гроші вони також збирали в спеціальні копілки, як у нас є, але ці копілки були в вигляді свині. Щось схоже на нас, у нас теж такі штуки були. Як ви бачите, криші в них роблять також з сіна. Є така традиційна балійська штука, сілі називається, і тут показується техніка, як її виготовляють. Зараз, може, зрозуміємо, навіщо її роблять. Це дуже древня штучка для спецій. Ось, по суті, це ляльки, які зроблені з листя пальми, і потім якось прикрашені. І це нагадує насправді ляльки-мотанки. Традиційні декорації для будівлі балійські, але спершу мені здалося, що це театр ляльок маленький. Хоча ні, це просто показано декорації. Прикольно, що вони гроші використовують для прикрас і для робіння чогось. Так, це так зручно, тому що там у них є дірочки всередині, їх легко сплести між собою. Балійські побутові декорації, тут є бісер, тут є вишивка. Достатньо цікаво. Вгадаєте, з чого зроблена ця штука? Ні, це не воск, як здається на перший погляд, це тісто. Нескінченні декорації з пальмового листя. Ці, наприклад, використовуються для церемонії весілля. Ось, а тут навіть з квітами ці штуки ми бачили по місту, повсюду, по містечкам розставлені ці штуки. Тут хоч невелика територія, ти відчуваєш себе як в когось вдома, але все дуже красиво, на внутрішньому дворику дуже приємно погуляти і просто почилити, посидіти. Ось, це рукоятки для кінжалів. Цей музей достатньо великий. Це, по суті, 4 музеї. Взагалі сюди варто сходити. Тут унікальна балійська культура. І не тільки культура, а ще і архітектура. Тому що паркани і двері, і це все різьблення, це дуже так в балійському стилі все. Скажи. Ми думаємо, чуваки були голі і просто закрили з такою фігнею. До речі, вони теж з кінжалами. Так, і з коп'ями. Прикольний тут парк, красиво. І як... Найкраща вулиця в Денпасарі. Як думаєте, чому? Тому що тут дуже мало транспорту і дуже тихо. Отака земля, моху достатньо зеленого. На відео не так передає. Це музей, а тут просто йдемо по вулиці. Ось у когось при вході прикольний заборчик, дверцята і статуї теж непогані. Насправді це не сильно класно робити проїжджу частину біля води. Треба робити пішохідну зону біля води. Де гуляє точно видно, коня хтось гуляє. Концентрація різного транспорту зашкалює. Поряд лодочки, машини, мопеди, пішки, і там ще на коні були. Такий ринок, ярмарок. Все, готово? Так, забрав. Може, дивись, як поскладено красиво. Клас. Це просто мрія. Я весь час сама брала і гладила. Все поскладали, все погладили. Thank you. Thank you. Bye-bye. Андрій, розкажи, скільки коштувало для відео. Виходить, прання і сушка коштує $2 за 3 кіло.
навіть трошки менше, там $1.90. Якщо з утюгом і складанням, то коштує трошки більше, там $3.10, $3.10 центів. Дуже швидко зробили за сьогодні. Якщо ви почуваєте себе недобре, рекомендуємо пити ось такий чай. Ми його купили на Шрі-Ланці, достатньо добре допомагає, він щось ніби з перцем чи з чим. Приводить вас у бадьорий стан, миттєво майже. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного відео. Ставте лайки та пишіть у коментарях свої враження.